Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі до подій, які стались на цей час. Здоров'я для всіх. Під таким гаслом в одному з миколаївських торгівельних центрів відбулася акція з нагоди Дня здоров'я. Миколаївці мали змогу безкоштовно перевіряти рівень цукру у крові та виміряти артеріальний тиск. 7 квітня весь світ відзначає День здоров'я. Саме з цієї нагоди Миколаївський обласний центр здоров'я за підтримки соціально-відповідального бізнесу влаштував інформаційно-просвітницьку акцію. Організатори розповідають, іноді люди самі не знають, чи мають проблеми зі здоров'ям. Такі ось заходи дуже корисні, тому що якщо мені не зраджує пам'ять, минулого року під час акції ми виявили близько 37 осіб, у яких рівень цукру в крові був дуже сильно підвищений. І ми знаємо, що вони звернулись до лікаря, і ми знаємо, що їм надана допомога. Тобто робимо ми це не дарма. Миколаївці не одразу долучилися до участі. Багато хто з цікавістю спостерігав з роботи медиків, проте проходив повз. Але за 20 хвилин бажаючих перевірити стан свого здоров'я побільшало. Давлення поміряли і глюкоза в крові. Які результати? Ну, давлення повищене, а глюкоза в крові нормальна. Я буду знати, що я здорова, не здорова, коли обращатися к врачу. Я, наприклад, довольна дуже. Бачу, що тут проходить така акція. Я долучилась до цієї акції. І я сахар довго не міряла. А сказала, що сахар міряють, і я долучилася. Дуже, дуже дякую. Найбільше виявили бажання перевірити своє здоров'я люди похилого віку. Проте і молодь не залишилася осторонь. 30-річний Роман постійно слідкує за самопочуттям. Каже, вживає тільки корисну їжу з натуральних продуктів. Ніколи не вимірював рівень цукру у крові, але цікавість перемогла. Мені цікаво, в якому стані, власне, моє здоров'я. В першу чергу цукор. Я його ніколи в житті не міряв. Але якщо я вживаю продукти з малою кількістю цукру і той цукор бурий, то я розумію, що в мене проблем бути не повинно. Ну треба ж якось перевірити було. Я також вирішила долучитися до акції і дізнатися свої результати. Аби виміряти рівень цукру у крові, не снідала та не пила воду. Глюкометр показав результати 5,6 мілімолі. Цукру в крові 5,6. Це говорить про те, що у вас чудовий, хороший аналіз. Вам можна їсти солодке, шоколадки. Нормою для дорослих вважаються результати від 3,89 до 5,83 мілімолі. Відхилення може свідчити про захворювання на цукровий діабет, ендокринні порушення, хвороби печінки та інше. Медики радять у цьому випадку одразу звернутися до лікаря. Світлана Кльосова, Артем Беліпов, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Великодніх свят миколаївські рятувальники організували тактико-спеціальні навчання у найбільших церквах міста. Серед них і кафедральний собор Касперської ікони Божої Матері. За легендою, у храмі розпочалась пожежа. Вогонь буцімто охопив підсобні приміщення дзвіниці площею 60 квадратних метрів, відрізавши вихід двом півчим, що залишились на другому поверсі. Були відроблені дії. Були відпрацьовані дії особового складу під час виникнення умовної пожежі на куполі кафедрального собору Божої Матері. Особовий склад відпрацьовував дії з подавання стволів ланками газозахисної служби та подачу лафетного стволу за допомогою автодрабини. Рятувальники евакуювали людей та розпочали гасіння умовної пожежі. До тактико-спеціальних навчань залучили 6 одиниць техніки та 16 співробітників Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Мета тренувань – вивчення об'єкту та профілактика виникнення пожежі під час релігійних свят. В цей день на церковну службу для освячення головних пасхальних символів, продуктів харчування тощо в культові заклади приходять чимало людей. У зв'язку з тим, що громадяни використовують свічки, лампадки, це в свою чергу є джерелом відкритого вогню, збільшується ризик виникнення пожеж. З метою недопущення виникнення надзвичайних подій в культових закладах рятувальники Миколаївщини проводять профілактичні заходи. Подібні заходи напередодні Великодня відбуваються щороку. Кожного разу змінюється легенда навчань та кількість дійових осіб. Цього року знову ж таки прийшли навчання на території нашого собору, тому від парафіян нашого храму хочу висловити подяку всім менесникам за проведення навчання, проведення необхідних заходів щодо убезпечення порядку. І тому вітаю всіх з наступаючим святом Воскресіння Христового. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини.
І до подій на сході України. Там російсько-окупаційні війська продовжують ігнорувати великодні перемир'я. Загалом за минулу добу ворог здійснив 27 обстрілів по позиціях українських захисників. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. На Донецькому напрямку із заборонених 120-мм мінометів противник вів вогонь по оборонцях Лебединського. 82-мм міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети, снайперську та стрілецьку зброю ворог застосував по захисниках Водяного. Також під вогонь з гранатометів та стрілецької зброї потрапили наші укріплення поблизу Новотроїцького, Верхньоторецького, Авдіївки, Павлополя та шахти Бутівка. І до інших подій. Дізнатись більше про нові сервіси Міністерства юстиції. Як поводити себе під час затримання поліцейським, могли студенти коледжу Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлицького. Отримані знання юніористи зможуть використовувати під час надання перших професійних консультацій. Юристом у майбутньому бачить себе учасниця тренінгу Валентина Заянчковська. В її родині вона перша вирішила займатися адвокатською діяльністю, обрала для себе цивільне право. Поки консультує родичів, вважає, що співпраця з центром безоплатної допомоги дає можливість практикуватись. Приймаю участь у правопросвітницьких заходах 2-го Миколаївського центру, допомагаю їм як і в організаційних моментах, так і дещо практикую з консультаціями, але я дуже хочу в майбутньому іще більше над цим працювати. Студенти, параюристи постійно беруть участь у заходах, які організовують центри безоплатної вторинної допомоги. Часто виїжджають з юристами-професіоналами у райони Миколаївщини. Я сказав би, що параюристи, коли беруть участь у різних районах і консультують, вони роблять просто суперсправу. Чому? Тому що це молоді люди, які своєю чистотою, своєю професійністю дозволяють людині, яка до них звертається, довіряти їм. І я хочу щиро подякувати, тому що це дійсно супер молоді люди, які сьогодні ще навчаючись, дехто в юридичних ліцеях, дехто вже в юридичних вузах, але вони сьогодні вже стають практикуючими юристами. Молодь бере участь і в інших правозахисних проєктах. Один з них – «Омбудсмен Плюс Всеукраїнський». Ми залучаємо громадськість, представників громадськості до наших моніторингових візитів до місцевої свободи. І, відповідно, у нас дуже багато є громадських представників у Миколаївській області, які вже пройшли тренінг. І в майбутньому, якщо буде бажання пару юристів, також можуть пройти тренінг про національний превентивний механізм. Про дотримання прав людини розповідав параюристам і директор 2-го центру безоплатної правової допомоги. З якого часу наступає момент затримання? Що кожна особа має право на адвоката? Що як повинні діяти працівники поліції при затриманні? Ну і це дуже корисна інформація. Затримання по кримінальному провадженню, затримання в адміністративному провадженні. Також учасникам навчань організували екскурсію центром. Пара юристи подивились, як працюють адвокати, і отримали перші професійні поради. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. В Миколаєві відбувся чемпіонат України з велоспорту «Шосе на неолімпійські види». Протягом 4 днів у перегонах змагались юнаки та дівчата 13-16 років. Майже 200 спортсменів брали участь у перегонах. Змагання відбувались на 3 локаціях. Командна і парні проходили на дорозі в бік аеропорту. Кільцеві перегони приймав картодром у Корабельному районі. А критеріум відбувся навколо стадіону поряд з парком «Перемога». Спортсменів поділили на 2 вікові групи – 13-14 та 15-16 років. Вадим Стецюк – досвідчений гонщик. Лише з відкриття сезону, що відбувся у Львові, привіз 8 медалей, 3 з яких золоті. Але цей чемпіонат для спортсмена, за його словами, був не з легких, хоча і на ньому Вадим виборов кілька медалей. Тому що я їхав один, і вітер важкий, повороти дуже круті, і це дуже складна гонка, тому що вона більш на техніку йде. І для мене це було неочікувано, що я ушов отрив і ще й зміг виграти. Наприклад, цей гонки був суперник не людина, а був я сам. Я себе старався перебороти свій страх. Інший учасник Віталій Кость згадує командні перегони. Цей етап був вже 4-й, тож команда втомилась, але всі працювали на результат і здобули перше місце. Дуже допомагали, питались добирати, але дуже тяжко. В цьому році я 10 разів став чемпіоном України. В цьому просто взросліші були діти, категорія змінилася.
Перемогти у парних перегонах Єлизаветі Анні допомогла тренерська підтримка. Перегони були добрі, ми натренувались, у нас тренер молодець, все добре. Я старалась, було важко, але тренерська робота допомогла мені. Для багатьох переможців ці змагання дали можливість потрапити до складу збірної. Попереду у них чемпіонати Європи та світу. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 17:00 із Тетяною Філіповою, а я прощаюсь з вами і бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.